Русенько, я закохався. Вона молода і всього 31. Серцем навіки я з нею поєднався. Для мене тепер найсвятіша вона. Мила, ласкава, усміхнена й щира. Лиш приголубить, лишень обійме, лиш доторкнеться так ніжно вустами. Серце заб'ється, душа розквіте. Мамо, вона найгарніша у світі. Мамо, такі як вона на мільйон. За неї віддам я і тіло, і душу. Так сотні сердець звучать в унісон. Як звуть її, синку? Хто ж вона, рідний? Повір, зустрічала її ти не раз. Вона Україна, вона...